Шановна пані перший заступник голови, просив би вас і теж апарат звернути увагу на необхідність поставити для голосування, для включення в порядок денний цілої низки законопроєктів, які безпосередньо стосуються культури. Це лише включення в порядок денний, щоб ми могли розглянути на комітеті. Один з них – це номер 8266 щодо врегулювання діяльності Українського культурного фонду. Бо ми мали зустріч з Наглядовою радою культурного фонду, і без цього закону його робота буде заблокована. Є два законопроекти, які стосуються підтримки кінематографії – 8263 і 8251 щодо діяльності так званих кінокомісій в регіонах, які могли би підтримувати кінематографію. І дуже важливий законопроект, який розроблений спільно з Київською міською держадміністрацією, про внесення змін до деяких законів з питань вдосконалення системи охорони культурної спадщини, номер 8202. Просив би поставити ці законопроекти для включення на голосування до порядку денного. Дякую.